До відкриття відділення кардіохірургії та трансплантології в обласній клінічній лікарні готувалися рік. Вартість проєкту – 4,5 мільйони гривень, каже голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, 1,5 мільйона – це гроші з держбюджету, решта – надходження закладу та внески меценатів. Такого класу відділення на Західній Україні важко пошукати. Я не говорю про те, що в Тернопільщині це перший клас такого відділення. 54 працівники, штатна численність цього відділення, яке буде працювати. Ми розуміємо, що це надзвичайно величезна команда, яка має працювати як єдиний організм. За словами генерального директора лікарні Василя Бліхара, оновлене відділення розраховане на 20 пацієнтів. Є 4 дво- та одномісні палати з окремими санвузлами. Ми сьогодні міняємо стандарти перебування хворих. Я хочу сказати, що наша мета – це всі відділення лікарні перевести в цей стандарт, який ми сьогодні опробували в кардіохірургічному відділенні. Операції із судинної хірургії тут роблять четвертий рік. За цей час провели їх декілька сотень, каже лікар-кардіохірург Володимир Мороз. Припухлина серця, гостре прошурування аорти, різна клапанна патологія і коронарні шунтування, комбіновані, гібридні. Тобто все тут вже відбувалося, але сьогодні офіційно відкривається вже відділення. Лапароскопічна стійка, яку встановили у відділенні, дає можливість робити складні кардіо- та легеневі операції, каже лікар. Завдяки цій стійці ми інша якість операції. Мінімальна травматизація пацієнтів з збереженням радикальності і якісності всіх операцій. Це ми бачимо збільшену візуалізацію операційної рани з чудовим розрішенням, з можливістю записувати і демонструвати відео. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.